Оце другий тур, оце були вибори, і за нього менше 5%. Ну то що це таке? А з неї 20. Портфель. Боротьба за владу. Що робить пацака подивитися? Що робить? Влада, Васьо. Парламентська президентська. А є парламентська. Та королева, я вона там... Каже, ну ти сюди. Був такий... Все равно вы знаете, будет по-честному.